Альянс охоплює профілактичними заходами та заходами з лікування близько 300 тисяч людей в Україні, у тому числі декілька тисяч людей в Хмельницькій області. І це переважно люди найбільш вразливі з точки зору нараження на ВІЛ-інфекцію, туберкульоз, вірусний гепатит Б, С. І, відповідно, працівники поліції, які працюють з цими людьми, стикаються з породу з роботи, вони мають дотримуватися, по-перше, певних заходів безпеки власної, по-друге, дотримувати прав цих людей. І, відповідно, тобто є певні, скажімо, інформації, яка має бути корисна, вона є корисною для особового складу з точки зору всіх цих питань, бо лише в Хмельницькій області у нас нараховується близько 13 тисяч споживачів ін'єкційних наркотиків, 6 тисяч інших категорій осіб, які вразливі до найбільш вразливі до ВІЛ-інфекції, інших соціально небезпечних хвороб. Ось, відповідно, тобто є ця проблема. Ми просто хочемо донести до представників з поліції, що таке люди з вразливих груп населення, як повинна себе поводити поліція, тому що люди різні, і треба відношення до них теж мусить бути різним, особливо для вразливих груп населення. Це люди, які залежні, це люди, які ВІЛ-інфіковані, це люди, які мають різні захворювання. І саме цей захід і буде навчати їх, цей тренінг, як поводити себе.